У галереї «Арт Гудзик» ніде гульців пасти. На відкритті персональної виставки зібралися поціновувачі таланту заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Експозицію присвятили 60-річному ювілею митця. Виставка Олександра Ігоровича Охапкіна – це взагалі для мене космос, якщо вам сказати. Вона настільки загадкова, настільки натхненна, вона настільки позитивна, що я прийшла сюди і просто надихнулася на роки вперед. Відкриття планували ще 27 лютого, втім на заваді стали всім відомі події. Тоді виставку скасували, а засновниця галереї Ірина Кваша виїхала за кордон. Зараз галеристка повернулася, а вернісаж відбувся. Це унікальна виставка тим, що тут представлені ілюстрації. Вперше за його виставочну кар'єру ми показуємо ілюстрації. Це до книжок ілюстрація «Алібаба 40 розбойників», «Трипільська культура золотороду» Зоя Ружин автор. І також ілюстрації до календаря, де зображені свята по місяцях, наші традиційні, такі українські-українські. Тому дуже суперові роботи. Цікаві ілюстрації художник створив для книги «Неймовірні пригоди в ваш арті». Цей твір місцева письменниця Тамара Аноко впорядкувала на основі історій, вигаданих маленькими відвідувачами галереї. Ця країна, ваш Артія, була в Каштановому королівстві, і тут жили дуже, збирались талановиті, цікаві люди, а пензлики вели своє окреме життя. Нудьга Злюся, яка недалеко живе, вирішила зруйнувати їх королівство. Ну і от починається боротьба, ну і, звичайно ж, перемагають. Загалом на виставці представлено понад 60 робіт ювіляра. Це його знамениті ікони, адже більшість знає Олександра Охапкіна саме як іконописця. Також є портрети, пейзажі, графічні малюнки. Чільне місце займає цьогорічна робота живописця – триптих «Все буде Україна». Ідея написання картин виникла у складний для митця і нашої країни час. Особисто у мене було так, що я не міг працювати люто на лікарняному, а голова то робила, якісь були відчуття, якісь були думки. І якраз це був самий складний період для нашої держави. От ці думки якось формувалися на підпуді, і коли я вже міг стати на ноги і прийти в майстерню, всі думки, які були у мене один на одному нашаровувались, перейшли на така думка зробити триптих. Перша картина стриптиха – це Божа Матір, що несе на руках Україну немовля. Друга – молитва за Україну. І третя – зображення України в образі жінки, що особлює добро, справедливість і перемогу. Робота вже десь була зроблена квітень-травень. А вже виставили тільки зараз, хоча вона і друкувалася і в засобах інформації. Вона, до речі, слугувалася ілюстрацією для книги Зої Ружин «Перед до перемоги». От. І будемо казати, що я хотів би, планував би її виставити десь після перемоги вже і в Києві, і в інших галереях. Побачити роботи митця та надихнутися національними мотивами можна щосуботи в галереї «Арт Гудзик». Діятиме виставка до перемоги України у війні з Росією. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СІБІН.